у майбутньому. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю! Хотіла б розпочати з вами розмову про із ударів по Донецьку, які пролунали напередодні. Пам'ятаємо, що в тимчасово окупованому місті потужні вибухи чули місцеві, повідомляли про них джерела Донбас Реалії. Густий дим підіймався над містом. Пишуть також про детонацію вибухонебезпечних предметів для обстрілів. Скажіть, а що розуміємо про цей удар зараз? І чим удари по Донецьку цікаві саме із військової точки зору? Цікаво мене тим, що Донецьк – це фактично велике місто, яке перетворилося в велику військову базу для російських окупантів. Там розміщуються військові частини, там розміщуються склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, це логістичний вузол. Фактично там розміщуються бази з технікою, командні пункти, пункти управління. Отже, ремонтні бази, до речі, це також дуже важливо. В Донецьку багато ремонтних баз, де відбувається процес відновлення пошкодженої техніки, ремонт її і так далі. І навіть інколи модернізацію навіть проводять в кустарних умовах. Тому об'єктів багато і, відповідно, удари будуть продовжуватись по Донецьку, наноситись, щоб підірвати спроможності російських окупаційних військ вести саме в цьому регіоні бойові дії. Угу. Я читала, що ця атака повітряна по Донецьку, вона може бути відповіддю ударам рашистів по Дніпру. Скажіть, чи можемо так говорити? Ні, на війні не буває помсти, на війні не буває відповідей. Давайте говорити, як воно є. Припустимо, інформація є у наших військових про те, що на якийсь об'єкт в Донецьку завозять реактивні снаряди великій кількості для того, щоб потім підтримати наступальні дії. Отже, ми одразу знищимо цей склад з боєприпасами, чи будемо чекати якогось моменту, щоб зробити їм помсту або якусь відповідь? Ні, такого не буває. На війні нема місця помсті і нема місця якимось відповідям. На війні є строгий функціонал. Бачиш ворога – знищуєш ворога. Бачиш ворожу техніку – знищуєш ворожу техніку. Бачиш ворожий об'єкт в камеру розвідувального дрона – знищуєш цей ворожий об'єкт, ані чекаєш якогось моменту, щоб за щось помститися. Погоджуюсь з вами, пане Олександре, на 100%. Давайте поговоримо про наслідки оцього вчорашнього удару по Дніпру. Ми пам'ятаємо, що потужні вибухи пролунали у місті вранці у середу. Пошкоджено один із торговельних центрів. Там 6 людей загинуло. Це свіжа інформація. Понад 50 постраждали, серед них 14-річна дівчина. Ну і сьогодні в Дніпрі день жалоби. У повітряних силах ще вчора говорили про комбіновану атаку. У бік Дніпра летіли і шахеди, і ракети. А що про цю атаку розуміємо сьогодні? Росіяни за довгий час використали саме шахеди в день. І ми це бачили. До того, що дуже цікавий момент, що вони використали саме шахеди власного виробництва. Вони чорного кольору, вони такі чорне забарвлення. І це такий момент, який говорить про те, що вони намагалися настільки саме шахедами нанести ці удари. Вони розуміють, що є засоби протиповітряної оборони, які їх би збивали. А вони намагалися в першу чергу відволікти увагу засобів ППО, щоб прорвати їх можливості. Тобто ми бачимо, що це була комбінована атака. Використовувались ракети 9М727 «Іскандер-К» і використовувались ще ракети Х-59, окрім шахедів. І все це комплексно в більшості своєму було збито, окрім декількох «Іскандерів». Але «Іскандер-К» – це не «Іскандер-М» ракета 9М723 балістична. «Іскандер-К» – це
фактично калібр, крилата ракета «Калібр», але не морського базування, а сухопутного, з пускової установки, стандартної пускової для «Іскандерів», того ж самого балістичної ракети. Тобто «Іскандер-К» ми можемо збивати. В нас є більш ППО, яка в нас на озброєнні, вони можуть їх збивати, як звичайні калібри. Це з балістичними «Іскандерами» в нас проблема. Отже, російське командування, коли готувало цей удар, я так розумію, що воно знало про те, яке ППО розміщується біля Дніпра, вони знали можливості цього ППО, і щоб підготувати удар, який би мав би результат, а не так, що випустили ракету і її збили, вони підготували саме комбінований удар, щоб розпорошити, відволікти увагу засобів протиповітряної оборони на інші об'єкти, на ті ж самі шахеди, на Х-59, і зробити так, щоб ракета, яка має більшу вирогідність прориву ППО, саме «Іскандер-К», вона і досягла своєї мети. На жаль, не всі «Іскандери» вдалося перехопити, і дійсно вони мали, на жаль, результативні та трагічні влучання. Ну, власне, це таке дуже больове запитання від наших слухачів, дуже часте запитання. Чому на третьому році повномасштабної війни ми не можемо захистити навіть великі, найбільші українські міста? І президент Зеленський коментував цю історію, цей удар рашистів по Дніпру. Каже, що удари російськими ракетами і керованими авіабомбами можна зупинити лише більшою кількістю ППО і тими далекими, далекобійними ударами по місцях базування російських терористів, зокрема по їхніх авіабазах. Ми бачимо, такі удари відбуваються і за допомогою українських дронів, далекобійних українських дронів. А ми дійсно дуже чекаємо, коли нам такий повний дозвіл нададуть, щоб бити далекобійними ракетами, західними ракетами по території Російської Федерації. Зараз такий дозвіл отримали, але ми пам'ятаємо, там все одно обмеження існують. Нам залишається тільки чекати зараз, яких заходів можемо вживати для того, щоб жертв і постраждалих в результаті таких атак було якомога менше. Не ігнорувати повітряну тривогу. Угу. Найголовніше для усіх, по-перше, сили оборони України можуть завадити цьому тільки дійсно, як сказав президент, якщо буде більше інструментарів для протидії. Тобто засоби протиповітряної оборони. Але сьогодні ми критично залежимо в цьому питанні від наших партнерів. І це не питання Patriot чи SAMP/T. Це питання комплексів малого та середнього радіусу дії також для створення повноцінної членованої ППО. І наші партнери в даному випадку, ну, я не знаю, чи можна це назвати, що вони зволікають, чи те, що вони загально гальмують цей процес. Але я не бачу, щоб в питаннях з ППО був якийсь динамічний такий розвиток подій на користь України. У цьому питанні я бачу тільки якусь бюрократію, яка і закінчується такими, призводить до таких трагічних випадків. Тому сили оборони України критично залежать від того, що ми отримуємо від наших партнерів. А от громадяни, вони не повинні ігнорувати будь-яких можливостей врятувати своє життя під час загрози, під час повітряної загрози. Тобто повітряна тривога, вона не просто так лунає насправді. І тому треба бути готовим до будь-яких несподіванок, де б ти не був. Чи ти вдома, чи ти десь знаходишся в торгівельному центрі, чи ти на роботі. Скажу так, смерть, вона не обирає місце, де їй треба буде зробити свою справу. Угу. Ну, власне, цієї ночі Україна також пережила повітряну атаку. 22 безпілотники запустили у бік нашої держави. 21 вдалося збити, звітують повітряні сили. В мене питання щодо географії обстрілів. Київська, Чернігівська, Житомирська, Сумська, Дніпропетровська і Полтавська області. Чому так? Це нас у тонусі тримають, щоб не розслаблялися? Та ні, я б не сказав, що це у тонусі тримають. В принципі,
Вони таким чином не тільки намагаються наносити удари по тим чи іншим об'єктам, вони таким чином ще і проводять дорозвідувальну діяльність. Вони виявляють місця, де розміщуються наші вогневі групи перехоплення. Вони виявляють місця, де розміщуються наші засоби протиповітряної оборони, РЛС. Тобто у шахедів в них, ну я назву це так, це дрон камікадзе, але багатофункціональний. Його функція – це не тільки влучити в якийсь об'єкт, який закладено координати йому і траєкторія польоту, а окрім всього іншого, це іще бойові задачі, які він виконує під час польоту. Отже, саме ті області, де було знищено шахеди, це ще не факт, що це були кінцеві їх якісь за координатами маршрути, тому що, як я завжди говорю, коли збивають шахед на підльоті до якоїсь області чи біля якогось міста або ракету, ще не факт, що вони летіли саме туди. Кінцевий їх маршрут міг бути зовсім інший, а збили їх саме тут. Тому, в принципі, скажімо так, розвідувальну інформацію вони отримали, з неї можуть робити висновки і в тому числі готувати з цих висновків, цих результатів і навіть ракетний удар наступний. Дякую, що пояснюєте. Зараз звернуся до свіжого звіту від Американського інституту вивчення війни. Пишуть, що Україна вирішує свої проблеми із кадрами і формує кілька нових бригад. Але затримки і недостатнє постачання західної зброї найімовірніше не дадуть змоги оснастити їх. Ми говорили з вами і про західну допомогу, і про те, що Україна залежить від постачань західної зброї. Це такий черговий заклик до партнерів України. Будь ласка, нам потрібно ще більше зброї. Поясніть, будь ласка. Нам в будь-якому разі потрібно якомога більше зброї. І я скажу навіть так, в нас існуючі бригади, вони не мають повної штатної комплектації. І в існуючих бригадах у нас дефіцит щодо техніки. Отже, тут з одного боку так, повністю погоджуюсь з тим, що до партнерів постійно треба стукатись. Бо якщо партнерам не нагадувати, що у нас тут війна ведеться повномасштабна і нам потрібно постійно оновлювати парк техніки та компенсувати втрати і отримувати ще більше. Але є й інший момент. У нас є недоукомплектовані існуючі бригади. Тому питання про створення нових. Ну, я не знаю, що це буде за бригада, наскільки вона буде штатно укомплектована усім необхідним. Кожен підрозділ для того, щоб він якісно виконував свої бойові задачі, він повинен мати штатну комплектацію. Наприклад, якщо ми говоримо про батальйон, то в батальйоні повинно бути 11 ОБТ, основних бойових танків, 33 бойових броньованих машин, ББМ, там, БМП, БМД, БТР, або, ну, якщо ми говоримо західний, це М113, це Бредлі, М1117 і так далі, Страйкер, врешті-решт. Отже, артилерія, відповідна кількість. Якщо цього нема, цієї кількості, то і, відповідно, підрозділ формування не може виконувати бойові задачі якісно. Порівняти можу з тією ж самою російською армією. Коли вони вторглись на територію України в 22-му році, то повномасштабне вторгнення почалось. І вони вторглись кількісно 180 тисяч особового складу. Але це не тільки були професійні військові, це були повністю штатно укомплектовані підрозділи усією технікою. Повна штатна комплектація, 100% майже. Зараз у росіян в зоні бойових дій майже 530 тисяч особового складу. Але кількість – це не якість. Штатної комплектації повної у цих підрозділів вона відсутня. В них дефіцит на кожен підрозділ може сягати 50, 60, а іноді навіть 70% по техніки. Їм техніки не вистачає критично на таку кількість особового складу. Отже, підрозділи не можуть повноцінно виконувати свої бойові задачі. І ми бачимо це по фронту. Так, можна говорити, що вони наступають і так далі, і таке інше.
Але проти цифр неможливо сперечатися. В 22-му у порівнянні з 22-м роком, в 23-му і 24-му росіяни, у росіян збільшились втрати в 5,5 разів, а саме темп захоплення території 80 разів. Збільшились втрати, зменшилась ефективність наступальних дій взагалі критично. З чим це пов'язано? Це також пов'язано. Багато є аспектів, багато факторів, але одним з основних факторів є те, що їм критично не вистачає техніки. Для чого це порівняння? Для того, що якщо у нас буде створено хоч 100 500 недобригад, в яких не буде вистачати танків, ББМ, артилерії і інших засобів, РЕБи, ППО і так далі, і таке інше. Тому що під батальйон також і ППО потрібно, до речі. Отже, ми не зможемо ефективно контрнаступати. Тому я не за кількість, я все ж таки за якістю. За якість. Ну і про це вони наступають. Про фронт давайте поговоримо, тому що з'явилися повідомлення, що окупанти захопили Сокіл і Восход на Донеччині, просунулися біля ще 5 населених пунктів. Вони тут перераховуються: Сотницька Козачка, Північне, біля Дружби, Євгенівки і Новопокровського розвили свої дії. Deep State аналітики повідомляють про це. А що з ворожого просування розуміємо зараз? Який воно має характер і до яких наслідків призвести може? Саме ті населені пункти, які ви назвали, Сокіл та Восход і район Євгенівки, це Покровський напрямок. Це якраз ось ці населені пункти, вони знаходяться на південно-західному напрямку, неподалік від Очеретини, населеного пункту, яке мало тримати оборону декілька місяців, але було захоплено за декілька днів. На жаль. І поки що за це ніхто не відповів. Отже, це їх просування в районі по Покровському напрямку, воно сформувало ось який вигляд. Мета росіян до кінця літа вийти, по-перше, на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища, тобто повністю сформувати південний фланг від 05-11. Це друга траса, яка веде на Покровськ. Далі це замкнутися на Карлівку, Карлівка-Нетайлова, і потім навіть не знаю, чи будуть вони далі рухатись, бо тоді вони будуть, їх група буде розрізана на дві частини. Але, скоріш за все, їх мета далі – це Селідове. І, знову ж таки, це Покровський напрямок. А на північно-західному напрямку вони будуть намагатися перерізати 0504 трасу від Покровська до Константинівки на Часів Яр. Важлива логістична артерія, у тому числі і для забезпечення турецької агломерації. І, звісно ж, вони розпочинають битву за Турецьк. Турецька агломерація, вони зараз розпочинають міські вже фактично бої. Нав'язують нам міські бої в Нью-Йорку, в районі Залізного та Північного. Отже, те, чого ми чекали тільки після закінчення першої та другої фази, тобто вихід на лівий берег Вовчої та Карлівського водосховища та перерізання 0504, знову ж таки, через дії деяких керівників біля турецької агломерації, росіяни мали можливість успішного просування в тих локаціях, в яких при зовсім інших умовах вони б змушені були б витратити декілька місяців кровопролітних боїв і втратили б тисячі особового складу. Цього не сталося. Території просто віддавали, знову таки, тому що не вистачає техніки, бережуть людський ресурс. Ви вважаєте якась помилка в рішеннях, саме в рішеннях? Саме в рішеннях, про це вже всі знають, турецька агломерація, одночасна ротація двох бригад. Як можна було це допустити, щоб таке сталося? Одночасна ротація двох бригад і фронт посипався.
Ну, це треба бути генієм тактики та стратегії, а потім піти зі своєї посади по ВЛК. Ох, скажу я вам зараз. Зараз поговоримо і про Харківщину також, тому що Deep State, вже згадуваний мною, повідомляє, що розширили рашисти фронт і тут. Йдеться про населений пункт село Сотницький Козачок. І на карті видно, що цей населений пункт біля самого кордону із Росією. Скажіть, а які завдання рашисти мають на Харківщині зараз? Що ми можемо передбачати? Сотницький Козачок – це дійсно в сірій зоні населений пункт. Ну, давайте так говорити. Фактично, весь кордон з Російською Федерацією – це сіра зона. І села, які знаходяться на кордоні, біля кордону, на відстані навіть там 100-200-300 метрів – це сіряк. Це все сіра зона. І росіяни постійно туди заходять своїми диверсійно-розвідувальними групами. Російські ДРГ не вилазять з нашого прикордоння. І ось такий приклад. Ми пам'ятаємо, як в минулому місяці кадирівці вихвалялися, що вони там нібито звільнили Рижівку. Так? Для розуміння, Рижівка – це навіть не просто село на кордоні. Рижівка – це фактично агломерація з російським Тьоткіно. Рижівка – це вхідні ворота в Тьоткіно, Тьоткіно – це вхідні ворота в Рижівку. Два села, які розділені кордонами, які є чимось таким, от, такою агломерацією. Отже, проблема полягає у тому, що росіяни будуть використовувати ось такі заходи вздовж кордону для свого піару, для пропаганди. Але ми повинні адекватно це сприймати. Більш того, коли відбуваються такі процеси, Сили оборони України мають відповідно контрдиверсійні підрозділи, які займаються зачисткою таких сел. Там не знаходяться постійно наші сили, тому росіяни мають можливість туди заходити. Але коли вони туди заходять, починають працювати вже контрдиверсійні наші підрозділи. А загальна ситуація по Харківщині, я можу сказати, що для росіян вона складається не найкращим чином. Операція захлинулась, яку вони розпочали, і дві основні локації – це, звісно, Липці та Вовчанськ. Біля Липців росіяни не мають серйозного якогось успіху по лінії Глибоке-Лук'янці. Біля Глибокого регулярно вони там втрачають позиції, поступово їх звідти видавлюють. Що ж до Вовчанська, основна наша мета – це саме звільнення тієї частини міста, яка знаходиться під контролем росіян. І це відбувається достатньо успішно. Поступово будинок за будинком, ну, якщо це можна назвати будинком, бо Вовчанськ вони також майже стерли з обличчя землі. І поступово з руїни за руїною, але відбувається процес зачистки також Вовчанська від росіян. Хоча це досить складний процес, оскільки пряме постачання підсилення постійно відбувається. Тобто вони отримують підкріплення і поки що намагаються утримувати кількісно, а не якісно цю територію. Ну і не будемо забувати про дуже важку ситуацію в районі Часового Яру. Це ми знову до Донеччини повертаємося. Ви згадували також про цей населений пункт. І, напевно, щодня ми говоримо зараз про ситуацію тут в нашому ефірі. Ось маємо свіжі повідомлення від оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця». Інтенсивність ворожих обстрілів не знизилася. Росіяни продовжують атакувати силами колишніх ув'язнених підрозділів «Шторм-В», десантників і спецпризначенців. За минулу добу було зафіксовано 257 мінометних і артилерійських обстрілів. Ось така свіжа інформація. Щойно її побачила і передала нашим слухачам. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», спілкувався зі мною. Друзі, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.